Новий дрон українського виробництва «Дракон» почали застосовувати сили оборони на Запорізькому напрямку. Він здатний розсипати над позиціями ворога суміш, яка горить при температурі близько 2,5 тисяч градусів. Про це Суспільному розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Працює дуже ефективно. Наші підрозділи використовують його зараз, я думаю, будуть використовувати ще більше. І ворогу важко щось протиставити. Головне, що ефективність, так? І не вимагає там якихось, не знаю, там спеціальних носіїв. В деяких російських пабліках, навколо військових чи військових, вони навіть намагалися видати це за те, що це їхні дракончики працюють по наших позиціях. Таке я теж бачив. Ну, це традиційно для росіян – вкрасти і видати за свої. Натомість, за словами Сергія Братчука, окупанти використовують хімічні боєприпаси на Оріхівському напрямку. Намагаються на наші позиції скидувати такі боєприпаси, додавати шкоди нашим оборонцям. Це така вже стала величина, можливо, по декілька разів на день це відбувається. Це не охоплює весь фронт, скажімо, Запорізький, але на певних локаціях ворог намагається це робити.